Вітам всіх. Комусь то випадаємо в шрубки, викринцаємося. Півроку тому зробили нам новим винтом блоку. Ну і все ніби було в пожонку, все. Акурат я трафила. Вчора вийшла до винди і згасилося світло. І там є різні такі натиски. Аларм, не аларм, все. Натискала ж я все. Видзе же не діла. Ну і направду пришед такий страх до мене. Нема світла. Все замкненте. Ну і що робити? Пукать у дві. Ну то всі ринки тут і побіла, так і були попухненті. Я мам глос, ну, добре, ні? Кричу на цілий глос, влам до людей. Пожар, пожар. Ніт не отвіра. 15 минут, може, я, може там було, ні, ну мені ще видавалося, що 15 минут. Бракує повітря, нема чим дихати. Бо зараз вінди. Барзо пінкно роблять, вставте труни, віте? Позамикано всіско. Нема нигде повітря, і сидиш попросту в труні. Чорно всіско так є, і я слышу таке, так вигляда труна, віш? Мисім же шок. Ні, ну, пані Боже, я ще не скажу, але ж я мам пана! І почала ще мати, Єзу, я не вежу, що то є останнє. Так умже? Так трагічно, я не вежу. Зачала натискати на дві, бо била в ньому, пукала в ньому, не помогла ніц. Притулилася до дві, зачала моцно пхати. І така пшещель вийшла мені, святелко. І я там вийшла то маленько, так тяжко мені було, вийшла. Зачала пхати. Вийшла, трошечки вийшла. О, звольнена, дінки, пані Боже. І ще мислим же, який тот суд. Як вийде чоловік з темності, к жеху, на святло. Зачала вулати до всіх людей, щоб ж ви віддяли в блоку. Обудьтеся врешті, вийдіте. А що ще стало? Я мові, не слышите, що пукала, що там всіх. Але ж там, направду, так зроблене, що там, як хтось там щось робив в тим вінді, то ніц нігді не слышав ніхто. І в огулі не слышав людей. Але ж там так щекав піс, такий великий, обок та й вінди, акуратно настала на чвартом мішкала пані з таким великим псем. Он так щекав на цілий блок. Я мислим, що люди такі, ну, попросту ні до чого, не звертаємо уваги, що може щось би направду стало. Я мові до вас, що а де би пожар, де би щось стало? Хтось вийшов обудзонний, 9 рано, мові, а ще сп'ється, і хтось вийшов, пан мові, а я мислим, що це дитсько якесь там, щось там скаче, а я мові, а де би дитсько заскочило з балкону, і там же, ну як, так, то треба, на то реакція якась мусить бути. І один пан мові, а як же ж ти втеди ще звольнилася? А я йому все то повідомив, мові, як я ще повідяв втеди ще, не згадаємося на тому темність, і на тому труні, на тому гроб, я ще не сказав, я мам пана Ісуса. Пан Ісус звольни мені, він помог мені, він зробив мені таку пшещель вузьку, яку можемо пшити, як написано навіть письмо святим, що пшедемо навіть через ігли таке дюре. Віжонце чоловік, і одна пані мові, а, направду, то тільки пан